Її щаслива дитяча посмішка залишиться в серцях багатьох людей. Не доживши зовсім трішки до 11-го дня народження, з життя пішла Іринка Химич. Вона була єдиною дівчинкою в Україні, яка боролась з передчасним старінням. Через рідкісну хворобу не мала розкішного волосся, про яке завжди мріяла, та терпіла страшенні болі, але не втрачала оптимізму. Підтримуємо Ірину Химич. Будь в тренді, Іра. І ми. Лисі. Ми лисі з Ірою. І взагалі не паримося. Її крихітне життя мама Діна виривала із лап смерті навіть не кожен день, а кожну секунду. У 5 рочків Іра пережила інсульт. У неї були часті кровотечі, її ломило кісточки. Щодень прийоми таблеток, специфічна дієта. Вони шукали порятунку навіть в Сполучених Штатах. Погодились на експериментальне лікування, адже ефективних пігулок від прогерії Хатчинсона-Гілфорда ще не винайшли. Дітки, які приймають ці ліки, живуть. А інша група, яка не приймає, просто за ними стежить цей, то їх вже дуже мало залишилося. Я вже казала, що за рік нашого спілкування більше 10 дітей померло. Іринка обмежувала себе в таких звичних дитячих пустощах, як біг на випередки чи стрибки на батуті. Її турбували всі старечі хвороби. Організм рік переживав як 10. Та навіть маленькі ранки важко загоювались. До всіх бід дівчинка залишилась з мамою без дому, тож почала створювати прикраси до окулярів та масок, аби заробити гроші на нове житло. А скільки ти штук зробила? Десь до 100, наверное. Мені здається, більше, ніж 100. А на що ти гроші збираєш? Викупити хату. Викупити хату, хорошо. Багато тобі грошей ще треба? Так. Да. Так, хорошо. Все. Купляйте чокери. І носіть. Та коротке життя не дозволило втілити мрію. Страшна звістка сколихнула Вінницю. Іринки не стало. Ти на хмаринці і тобі не болить, моя сильна дівчинка. Я люблю тебе і буду оберігати наші спогади. Всі задумані плани ми виконаємо. Я пишаюсь тобою і знаю, ти сильна. Єдина з прогерією в Україні дівчинка Ірочка Химич. З мріями та великими планами на життя. Унікальна та талановита. Тебе не стало. Так шкода, що для тебе ми зробили занадто мало. Маленьке янголятко пішло на небеса. Спочивай з миром, моя маленька геніальна подружко. Щирі співчуття. Вона вчила оточуючих радіти життю, а не скаржитись на дрібні негаразди. Як би важко не було самій, знаходила сили, слова і можливості підтримати інших. Поховають Іринку 2 липня в селі Верхівка.